Мами ті герої УПА! Якої команди? Городок. Городок? Так. Скільки зіграв поєдинків сьогодні? Три. Скільки перемог? Три. Три перемоги? Ви зараз в фіналі граєте, так? Так. Ти голи забивав? Ні. А хто забивав голи? На тренуваннях забивав. Сьогодні хто забивав голи? Ту ніхто. А за що ви любите футбол? Я. Чого ти любиш футбол? Футбол – це моя життя. Сідай. Чого ти любиш футбол? За що? То є свій. Я люблю футбол, я то класний спорт. Тут спорту, тут так здається, що тяжко, тут, як на мене, все легко робити. А чим тобі саме подобається футбол? Тим, що, по-перше, то вид спорту активний, і ти будеш довше жити, бо якщо ти займаєшся спортом, типу, ти бігаєш, активний спосіб життя маєш. Молодець, правильно. А по-друге, ну, в мене якось талант до того з'явився. Я з дитинства футбол грав. Я за тобою, він тебе має крити, а не ти його. Турнір присвячений пам'яті героя УПА. Турнір проходить в гарній дружній атмосфері, діти грають в футбол. Кардинал! Кардинал! Добре, добре, 18-й твій, Ласла 18-й, назад, назад! Ласла назад, Ласла! Руки! Молодець! Молодець! Добинись! Добинись! Устянеч вперед! Кого вболіваєте? Ваша команда яка? Кардинал! Кардинал! Кардинал і як? Як успіхи? Найкраще! The best! Сьогодні дуже класно грає! The best! Добре, вибив! Добре! Вибили! Добре! Добре! Молодець! Поборовся! Пішов, Артем! Пішов! Добре! Сьогоднішній турнір відбувся дуже гарно. Наші хлопчики зайняли третє місце. Це команда «Кардинал». Дякуємо дуже організаторам. Все дуже гарно, цікаво. Діти наші люблять спорт. Вибрали собі таку дуже гарну і важливу для їхнього здоров'я гру. Дякуємо Богдану Михайловичу, Ірині Михайлівні за ту організацію. Ми надіємося, і далі вони будуть займатися в тій команді і будуть вигравати. Ваш син скільки футболом займається вже? Тільки рік. Рік? Тільки рік, так. А хто його привів на заняття? Звичайно, мама. Мама? А тобі подобається? Так. А чому тобі футбол подобається? Бо мені подобається спорт, і я люблю спорт. А бокс любиш? Ні, не люблю. Не любиш? Чому бокс не любиш? Не люблю. Любиш футбол, правильно? Так. А ви який вид спорту любите? Оскільки ми тут на турнірі, значить, переважно ми практикуємо футбол. Дякуємо всім за таку гарну організацію, що маємо можливість показати себе, маємо можливість приїхати. Дякуємо всім, Богдану Миколаївичу, в першу чергу, Михайловичу, в першу чергу, за те, що дає можливість показати наших дітей, в
такій грі, в такій організації, що наші дітки маленькі і дорослі, і любого віку можуть проявити себе і показати свою силу, наснагу до спорту. Всім дуже дякуємо і дякуємо за те, що даєте можливість реалізуватися нашим дітям. І дякую вам, що ваші діти не в гаджетах, а на футбольному полі. Правильно? Це дуже важливо. Бачу вас на багатьох дитячих футбольних турнірах. Це, напевно, не тільки любов до цього виду спорту і до дітей, а й десь знаю, що цей турнір присвячений герою УПА. Це, напевно, десь в тому числі місія влади. Так, я, наприклад, мені навіть дуже-дуже рада, бо то не настільки прикладення мої, а прикладення дуже для організації, з організацією є депутати наші Івано-Франківської селищної ради. І нинішній турнір, він присвячений Дню пам'яті героїв УПА. Патріотичний турнір. І я надзвичайно рада, що наше молоде покоління, воно вшановує міцність наших колишніх предків, не забуває. Ну, радуюся, тішуся, що навіть такий гарний день, і цей день не простий день, цей день на Бога. Ви все-таки злапали, так? Злапали. За кого вболіваєте? За Яню. Третє місце грають, так? Хто у вас? Нападники, хлопці чи хто? На яких позиціях грають? Захисники? Захисник? За городок? Яке місце ви зайняли? Друге. А кому програли в фіналі? Ну, Ярівську 1. Ти пропустив гол? Два. Розчарувався? А чому? А як ти думаєш, ти пропустив, ти помилився, чи захисники помилилися? Як це було? Не пам'ятаєш? Кардинал! На горі, на Матківці, там все били
січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Даний футбольний турнір присвячений пам'яті героїв УПА. Чому така думка виникла? Тому що на днях у нас буде свято Покрови, свято захисників України. І саме герої УПА, вони відіграли значущу роль в формуванні державності України. Тому ми хочемо їх завжди пам'ятати, шанувати. І в такий спосіб, як організація турніру, ми їх ще раз вшанували їхню пам'ять. Скільки команд було? Було 8 команд. Команди змагалися в двох групах, пізніше були стикові ігри. Переможець сьогодні в ДЮСШ Новояворівськ, які показали досить високий рівень футболу. Ну і взагалі всі команди показали гарний рівень футболу, але сильніший переміг, що і табло відображає. Ви допомагали Тарасу в організації турніру, наскільки це було вам приємно? Дивіться, що неодноразово Тарас організовує такі дійства, і ці дійства відбуваються справді з емоціями. Якщо сьогодні побачите дітей, які забиваючи гол тішились, хтось плакав, але це справжні щирі емоції дітей. Тарас цьому сприяє, допомагає, і ми також всіма багато активних громадян нашої громади сприяють розвитку футболу, особливо дитячого футболу. Сьогодні, напевно, звичайно, головною складовою це є спорт, а друге, напевно, виховання патріотизму в дітей. Так, саме патріотизму, тобто наші діти, це основне, що вони виросли здорові, що вони виросли в любові до рідного краю. А вже чи вони стануть футболістами сильними чи трошки слабшими, головне, що вони виросли в здоровому дусі і в здоровому колективі, і батьки основна... Якби подяка батькам, що вони тому сприяють. Також є подяка владі місцевій, яка також нас підтримує. Дуже приємно, що то не тільки потрібно десь організаторам, а й всім, хто навкруги. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я би хотів побажати всім такого патріотизму, який був в них, щоб ми виховували в тих наших дітях цей патріотизм, щоб вони любили ту нашу маленьку Україну, любили спорт. Я думаю, нам буде за ними стити. Дуже радий вітати Ірину Михайлівну, що приїхали сьогодні до нас. Тобто для нас є велика честь, тому що Ірина Михайлівна є голова такої великої громади, і повірте, що в неї
часу. Час доволі розписаний, обмежений, але ще дякую, приємно вітати вас також. Приємно вітати депутатський корпус, всіх депутатів, які приїхали, також нашим дітям дуже приємно. Нашого турнірі. Накалюйте Володимир! Чому тобі футбол подобається? Бо, як сказати, можна їздити на турніри і вигравати всякі призи. Я Роза!